трійку найсильніших команд Суперліги 3-3 вибилися черкаські мавпи. Наша команда стала одним із фаворитів першого туру змагань. Честь мавп захищали два бронзові призери Чемпіонату Європи – Олександр Кобець та Дмитро Липовцев. Допомагали їм вихованці клубу Микита Руснов та Іван Ткаченко. Спільними зусиллями їм вдалося пробитися до фіналу. Однак у вирішальному матчі мавпи поступаються Запоріжжю ЗОК з рахунком 19-21. Як підсумок, черкащани бронюють другу сходинку та срібло змагань. Наступний етап першості відбудеться вже за кілька місяців.